Доброго вечора. В ефірі підсумковий випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Далі ви побачите. У Хмельницькому тестують на COVID-19 кондукторів комунального транспорту. Жодна особа нині не перебуває у закладах обсервації на Хмельниччині. З якими питаннями найчастіше звертаються до сімейних психологів у період карантину? Негативний результат експрес-тесту на COVID-19 сьогодні отримали 15 кондукторів, які працюють у Хмельницькому комунальному транспорті міста. Про це Суспільному сказала завідувачка лабораторії Хмельницької міської поліклініки номер 4 Віола Харчук. За її словами, на коронавірусну інфекцію мають протестувати усіх кондукторів та водіїв комунального підприємства. Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. На відео ви бачите, як проводять експрес-тести на COVID-19 кондукторам тролейбусів Хмельницького комунального підприємства «Електротранс». Тестує завідувачка лабораторії міської поліклініки номер 4 Віола Харчук. На забір біологічного матеріалу необхідно близько півхвилини часу. Віола Харчук розповідає тест німецького виробництва. Відкривається серветочка, обробляється пальчик, витирається серветочкою. Скарифікатором робиться прокол безім'яного пальчика. Набирається спочатку кров, потім реактив буфер, капається в ту саму луночку, куди капнулася кров. Віола Харчук додає, дві смужки на тесті означатимуть позитивний результат коронавірусу. Тест і контроль. Полоска на контролі, тест дійсний. Немає полоски на тесті, тест негативний. Дві смужки на контролі і на тесту, тест позитивний. Результати цього експрес-тесту можна отримати від 5 до 10 хвилин, каже лікарка. Серед тих, кого тестували, кондуктор Андрій Кондратюк. Для нас важливий цей тест в тому, що ми від початку карантину спрацюємо з людьми, і ж ми не знаємо, хто звідки приїхав. Різні люди бувають, але ж ніхто нам не скаже. Чоловік додає, наразі пасажири дотримуються карантинних вимог. Більше заходять пасажири в засобах індивідуального захисту, так як вони розуміють, що це залежить життя їхнє. Я не хвилююсь. Треба до життя ставитися спокійно і бути рівноважним завжди. Тестували і кондукторку Альону Бойко. Жінка каже, поки чекає на результат, хвилюється. Цікаво знати про свій стан здоров'я. Вдома маленька дитина, тому переживаю. Взагалі-то люди стараються дотримуватися, і ми також. Вдягає маски, захисні рукавиці, все. Результати усіх 15 експрес-тестів, які провели сьогодні кондукторам, негативні, каже Віола Харчук. Директор «Електротрансу» Віктор Поломарчук розповідає, всього зробили тести 40 водіям і кондукторам. Це категорія працівників, який безпосередньо контактує не тільки з мешканцями, не тільки з пасажирами, а ще й із грошима. Тобто вони в першу чергу наражають себе на небезпеку. Не один раз на день проводимо дезінфекцію наших транспортних засобів і тролейбусів, і автобусів. Відповідно, ми забезпечуємо наших працівників масками, рукавичками. Віктор Поломарчук додає, всього в електротрансі працює 302 водії і кондуктори. З них 28 осіб віком від 65 до 80 років перебувають на самоізоляції. Випереджаючи події людей, які працюють кондукторами, і вони мають уже трошечки старший вік, щоб вони в добровільному порядку пішли на самоізоляцію. Вони це зробили. На сьогоднішній день більше 28 чоловік знаходяться на самоізоляції. Слава Богу, вони себе почувають нормально. Вони розуміють, що сьогодні є така необхідність. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Хмельницькому продовжуватимуть тестувати кондукторів, священиків та лікарів. Про це на брифінгу сказав міський голова Олександр Семчишин. 938 експрес-тестів ми зробили станом на 12.00. Фактично наймасовіше – це медичні працівники. 938 загалом, з них 25 кондукторів, з них 10 священиків. Починаємо сьогодні і ще завтра тестувати продавців і касирів однієї з торгівельних мереж. Там буде десь 70 приблизно людей. Фактично на цьому кількість тестів буде повністю використана. У нас їх 1400. З цих 938 40 тестів дали сумнівно позитивний результат. Експрес-тести передбачають таку
скажімо так, градацію, як позитивний, негативний і сумнівно позитивний. Вони всі аналізи відібрані і здані додатково на ПЛР для підтвердження або спростування. З цих 40 22 ПЛР-тести негативні. По 18 ми ще чекаємо результат. З 18 до 20 квітня у Хмельницькому не курсуватиме громадський транспорт. Про це під час брифінгу розповів міський голова Хмельницького Олександр Семчишин. За його словами, довозитимуть лише медичних працівників. Громадський транспорт в будь-якому режимі не буде працювати від суботи 18 квітня від 17:00 до 24:00 понеділка 20 квітня. І відновить свою роботу фактично вже вранці у вівторок. Буде забезпечений тільки довіз фактично медичних працівників значно в меншій кількості, тому що вони так само неділю і понеділок працюють в режимі чергування, ну і фактично доїжджає їх значно менша кількість. В тому числі і тролейбуси від 17:00 суботи до 24:00 понеділка їздити не будуть. Фактично жодного громадського транспорту в ці дні не буде. 19 квітня у Хмельницькому не працюватимуть продуктові магазини. Також, за словами міського голови, у обласному центрі зачинять кладовища. Там чергуватимуть патрулі поліції. Ми закриваємо кладовища, усі, які в місті Хмельницькому знаходяться. На цей тиждень це неділя-понеділок. І на наступний тиждень – це субота-неділя. Кладовища там, де це можливо зробити. Ворота, фіртки, будь-який інший доступ будуть закриті. Будуть висіти інформаційні таблички про те, що поминальні дні перенесені на 6 червня. Жодних освячень проводитись не буде. Ну і, власне, буде інформування про попередження за порушення карантину тими людьми, які захочуть відвідувати кладовище. Жодного транспорту, який раніше забезпечувала міська рада, до кладовищ, звичайно ж, не буде. Нагадаю, у зв'язку із карантином в країні Синод Православної Церкви України переніс поминальні дні після Великодня на Троїцьку батьківську поминальну суботу 6 червня. За останню добу на Хмельниччині зафіксовано 3 нових випадки коронавірусу. Станом на зараз в області 38 лабораторно підтверджених випадків на COVID-19. З них 3 одужало, 2 – летальні випадки. Про це Суспільному розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігії Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Нагадаю, вчора на Хмельниччині було лабораторно підтверджених 35 випадків COVID-19. В Україні за останню добу виявлено ще 392 випадки COVID-19. За даними Центру громадського здоров'я, станом на ранок 15 квітня в Україні 3764 лабораторно підтверджені випадки COVID-19. З них 143 пацієнта одужало, 108 – летальних. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. МОЗ закликає, при перших симптомах респіраторних захворювань обов'язково зателефонуйте своєму сімейному лікарю. Залишайтеся вдома. Самоізоляція – найдієвіший спосіб убезпечити себе від інфікування. Жодна особа нині не перебуває у закладах, які визначені для обсервації на Хмельниччині. Про це на брифінгу щодо розповсюдження COVID-19 на території області сказав перший заступник голови облдержадміністрації Роман Примуш. Загалом 239 людей готові прийняти на обсервацію у 3 закладах Хмельниччини. Перелік місць затвердила обласна комісія із питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Зокрема, самоізолюватися можна у санаторії Райдуга у Волочиську, територіальному центрі «Турбота» у Кам'янці-Подільському та рекреаційному центрі «Берег Надії» у Головчинцях Летичівського району. Останній займає частину приміщень дитячого табору «Чайка». Тут побувала знімальна група Суспільного.
Рекреаційний центр «Берег Надії» у Головчинцях розташований посеред лісу та функціонує з 2008 року. Раніше заклад працював як оздоровчий центр Хмельницького управління соціального захисту населення для незахищених та малозабезпечених верств населення, каже директор центру Андрій Гулько. Додає, нині центр тимчасово перепрофілювали на заклад обсервації. Тут готові прийняти на ізоляцію 79 людей. Якщо це не пільгові категорії, не соціально незахищені люди, то вони будуть платити тільки за харчування, це в розмірі 105 в районі 105 гривень в середньому чотириразове харчування, проживання буде безкоштовне. От. Якщо це люди верств незахищених, тобто особи з особливими потребами, люди пільгових категорій всі, ті будуть харчуватися і проживати безпосередньо за рахунок Хмельницької міської ради. Медичний персонал повністю забезпечений усім необхідним на тиждень безперебійної роботи, каже медсестра рекреаційного центру Ольга Савалюк. Додає, у комунальній аптеці зарезервовано на потреби центру медичних засобів ще на 3 тижні. Ми оснащені і засобами індивідуального захисту, тобто маски, рукавички, є дезінфікуючі засоби для обробки рук, для обробки інвентаря, для обробки підлоги і так далі поверхонь. У нас будуть люди здорові, практично здорові, в яких не повинно бути ніяких ознак захворювання. А якщо вони в разі їхньої появи, то обов'язково повідомляємо лікаря, повідомляємо начальство, директора і повинні цих людей ізолювати. У центрі обладнали ізоляційний бокс з 2 кімнатами, з окремим виходом, санвузлом та всім необхідним для тимчасового перебування на карантині, додає директор закладу Андрій Гулько. Якщо в разі медичний персонал виявить будь-які з ознак можливих захворювань, відразу того пацієнта, скажімо так, чи відпочиваючого обсервації, буде поміщено в ізоляційний блок, де він буде проводити максимально короткий термін часу в зв'язку з тим, що відразу буде повідомлятися, скажімо, управління охорони здоров'я міста Хмельницького, і за ним відправляють відразу швидку допомогу, які будуть транспортувати їх потім в інфекційну лікарню міста Хмельницького. Продуктами харчування центр забезпечений на тиждень перебування при 100% заповненні людьми, каже завідувачка господарством Алла Поліщук. І крупи, макарони, ковбасні вироби, м'ясо, печінка, яйця, молочна продукція забезпечені повністю всім. Молочні продукти беремо на Держнянському маслозаводі, продукцію круп'яну, овочі, фрукти беремо в поставщика в Летичеві. Хліб закупляємо також в Летичівського виробника. Зараз у центрі працює 17 осіб. Якщо ось усі 79 місць на обсервації будуть заповнені, місто додатково забезпечить центр 3 лікарями і 3 медсестрами для цілодобового чергування, каже Андрій Гулько. Та кількість працівників, які в мене зараз є, вона достатня для забезпечення належних умов проживання, тобто і харчування, і проживання. Просто медичний персонал у нас трошки скорочений штат в зв'язку з тим, що не було такої необхідності цілодобового спостереження лікарів і медичних сестер. Андрій Гулько додає, частину приміщення рекреаційного центру утеплюють ззовні та очікують документи на передачу їм ще 2 корпусів табору «Чайка» – лікувального та скритим басейном. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. У період карантину побільшало роботи у сімейних психологів. Про це Суспільному розповіла практикуючий психолог з Хмельницького Альона Меремонська. Каже, самоізоляція емоційно виснажує людину, і не кожен здатен буденні справи урізноманітнити. А через це і виникають конфлікти. З якими питаннями найчастіше звертаються та як легше перенести карантин, дізнавалась наша знімальна група. Подробиці далі. Хмельничанка звернулася за онлайн-консультацією до психолога. Дівчина погодилась, аби знімальна група була присутня під час заняття. Як поводити себе вдома і не зійти з розуму? Як спокійно реагувати на те, що ми не можемо покидати домівки? Зараз ви бачите частину заняття. Психологиня Альона Меремонська показала нам декілька технік. Аби зняти напругу, допоможе наступна. Ручки помили, пальчиком поводили легесенько по своїх губах. Тут знаходяться певні точки, які допоможуть вам через процеси дії на пам'ять, допоможуть вам заспокоїтись. Наступна вправа є універсальною і допоможе зняти інформаційне навантаження, каже Альона Меремонська. Беремо листочки і пишемо. Мене зараз турбує те-то. І весь оцей поток ваших думок переводити на папір. Ви написали тут текст. Що ви робите? Не перечитуючи жодного листочку, ви оце рвете і викидаєте в смітник. Жодної стрічки звідси перечитувати не можна, тому що це інтелектуальне сміття, яке було в вашій голові.
Альона Миримонська розповідає, що зараз у період карантину кількість звернень збільшилась. Звертаються люди різного віку. Звертаються найчастіше з питаннями того, як бути вдома. Сімейні загострені питання піднялися, тому що дуже важко знаходитися постійно в одному тому самому ізольованому приміщенні всім членам сім'ї. Питання батьки і діти – це друге ключове питання. Ну і, звісно, є дуже мало таких звернень стосовно насилля. Насилля психологічного в першу чергу. Є категорія людей, які звертаються, тому що їм страшно захворіти. Самим актуальним є питання фінансів. Люди фінансово відчувають брак коштів. Психологиня каже, нові умови життя та ізоляція – це стрес для організму. Аби легше перенести карантин, потрібно дотримуватись декількох правил. Спільні правила можуть бути стосовно особистих кордонів, але спільна діяльність не завжди на карантині зараз може бути плюсом, тому дайте можливість кожному по-своєму справитися зі стресом. Частіше приймати ванни. Вода дуже добре вивільняє все-таки емоційний заряд негативний і очищує таким чином. Створіть 5 правил для сім'ї, які дуже ключові. Перше правило – в кожного має бути своїх 15 хвилин. Це час на себе, який рятує від багатьох моментів. Дивіться якісь фільми, мультфільми, те, чого раніше не було. Це можуть бути настольні ігри, навіть якщо ви ніколи до цього не грали. Моменти тактильних дотиків, яких так не вистачало. Обійми дійсно є порятунком від стресу. Складайте план на день, і таким чином у вас буде чітко розмежовано. От графік, по цьому графіку тоді ми їмо, а тоді займається тато, тоді мама, тоді дитина. Коли дитина така активна, дуже їй потрібно багато задач ставити, тоді вона не буде не знати, де себе діти. Тобто тут можна малювати, можна разом готувати, тісто дуже добре, да? Тому що ви щось можете разом ліпити, створювати, пластиліни, якісь фігури. Коли дитина має задачу, і їй це цікаво якимось чином робити, це нові якісь дослідження, тоді їй простіше переживати стресові ситуації. Катерина Шевчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Кількість звернень по факту домашнього насилля у період карантину на Хмельниччині не зросла. Про це Суспільному розповів дільничий офіцер поліції Віталій Наглій. На даний період часу ми працюємо в штатному режимі, реагуємо на факти вчинення домашнього насильства, як і робили це раніше. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!